вечір. Здравствуйте! Є! Круто ви! Здравствуйте. Шикарно виглядаєте просто. Юрій, спасибо. Ви також. Дякую, Лота. Я старався. Ну давайте з Богом. Поїхали. Мої батьки, вони педагоги, учителі і працюють у дуже багатих і престижних школах Київської області. Тому ми жили бідно. Щоб ви розуміли, наскільки от мої батьки не могли собі дозволити купувати мені іграшки, тому щоб якось мене зацікавити, вони дозволяли мені мочити манту. От. Батьки мене дуже любили, тому на манту я ходив щотижня. Манту. Коли я був у третьому класі, мого батька призначили директором в його школі. Це чиста правда, хто не вірить, я можу доказати, в мене є 2 золоті медалі. От вони, як талісман зі мною, да? Причому от медалі заслужені. Батя ще в 5 класі сказав: «Рома, ти їх заслужиш». І от першу медаль я заслужив, коли після дня учителя приніс баті пива. А другу, коли сказав мамі: «Це я зайшов на сайт для дорослих і зареєстрував там батю». Да? І от справа в тому, що я спочатку вчився в одній школі, якби, а коли батя став директором, я перейшов у його школу. І ми стали жити економніше, бо я ніколи не скидався на штори. Але я єдиний учень, який бачив ці штори. От скажу чесно, в нас вдома було дофіга штор. Коли ми кудись ходили в гості, ми дарували штори. Знаєте, на Новий рік у мене було 2 костюми. Вгадайте, яких, да? Цезаря і штори. От. Але насправді немає худа без добра. І от коли я був в 8 класі, мою маму призначили директором у її школі. От. Це чиста правда, в мене вдома є 3 медаль. І наостанок. Ви можете сказати, от, легко тобі заробити золоту медаль, коли тебе бачить директор школи. Але от я її оправдав, тому що в мене є червоний диплом з університету. І за це я дуже вдячний своєму ректору. Я йому так і казав: «Дядь Володя, ну ви в мене класний, хрещений». У мене все, дякую, ви шикарна публіка. Рома, вы мне понравились, да. Вы комик, который нам нужен. Вы комик на миллион, скорее всего. Дякую. Проходите в 1/8. Это мое мнение. Может быть, я и искушенный в этом жанре уже, да, человек, но мне бы хотелось, чтобы вы писали более качественный юмор, и этот был хорош, но мне кажется, что вам по силам написать более, вот именно такое слово, вкусный юмор. Если вы хотите выиграть. Да, если вы хотите выиграть, да. А так вам большое спасибо, и я тоже вас с удовольствием увижу в 1/8. Мне сподобалось, что вы, как артист, вы так відіграли, ви ловили, що зал каже, а я ще можу, опа, тіки-дреки, я ще зроблю. Понімаєте, оце було добре. Думаю, якщо ви не проти, хлопці, може, думаю, от буде четверта. 1/8 зараз відправляємо, да. Ви відправляєтесь в 1/8, в добрий путь. Дякую, ви шикарна публіка, єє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